Слово для запитання надається Ляшкові Олегу Валерійовичу, будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане прем'єр-міністр, наша команда зустрічається з людьми і по селах, і в містах. І перше ключове питання, яке лунає від громадян України. Як нам вижити? На копійчані зарплати? На копійчані пенсії? Як прогодувати свою сім'ю? Як прогодувати дітей? Як полікуватися? От що хвилює громадян України. А значить і нас хвилює, бо ми відстоюємо тут в парламенті і скрізь інтереси громадян України. Саме тому я розказую людям про те, що ми добиваємося і ведемо з вами тривалі консультації про збільшення мінімальної заробітної плати. 3700, які передбачені в бюджеті на наступний рік, мало. Це несправедлива зарплата, тому що вона не дає можливості людям задовольняти свої потреби. Два дні тому ми з вами в час ночі тривалу дискусію вели щодо підвищення мінімальної зарплати. Вимога команди Радикальної партії – 5 тисяч гривень мінімальна зарплата на місяць. Я прошу вас розказати плани уряду, як ви збираєтеся піднімати доходи українців. Зарплати, пенсії, рівень життя.